Вітаю слухачів Українського радіо, які разом з нами, а також тих, хто приєднується у студії. Для вас працюю я, Олена Зелінченко. І далі ми говоримо про ситуацію у світі з банками. Перший місяць весни 2023-го став не найкращим для банків у різних країнах світу. Такий небезпечний перший дзвіночок пролунав у Сполучених Штатах Америки, де збанкрутували два регіональні банки – Silicon Valley Bank і Signature Bank, і ще один First Republic Bank. Ледь врятували його. Ну і за океану така своєрідна фінансова лихоманка перекинулася до Європи. Для багатьох стало справжнім шоком, коли запістрявіли видання світові видання тим, що один із найбільших у світі банків, заснований ще в 1856 році, Credit Suisse, що він, по суті, збанкрутував, і його продають за спрощеною процедурою. Власне, чи означає ця ситуація, що в світі може виникнути нова фінансова криза, як це позначиться на українських банках, говоримо зараз. І у студії Українського радіо я вітаю голову Асоціації українських банків Андрія Дубаса. Пане Андрію, вітаю. Радий бути тут. Добрий день. Отже, насамперед, давайте почнемо зі швейцарського банку, який опинився в такій ситуації. До речі, знаю, що голова Нацбанку Саудівської Аравії навіть подав у відставку через те, що його заяви теж, мовляв, були однією з причин того, що банк дійшов до такої ситуації. Отже, чому така ситуація сталася і як загалом це вплине на репутацію країни та її банків? Я думаю, що сильно на репутацію країни, якщо ми говоримо про країну Швейцарію, а це не вплине, тому що Credit Suisse, він, звичайно, має назву і історію швейцарську, але справді, як ви сказали, багато інвесторів з Саудівської Аравії були тримачами цих акцій, тому ще, чи він швейцарський банк, чи він не швейцарський банк, це таке питання. Але я не думаю, що ми можемо собі дозволити говорити про повторення світової такої банківської кризи, оскільки ці три випадки банкрутства банків в світі, вони не є прямо пов'язані між собою. Якщо говорити про американські два банки, то це скоріше про питання ризик-орієнтованої моделі. Вони, їхні активи були вкладені в високоризиковані такі, скажімо, венчурні операції, які часто, наприклад, на підйомі, якщо це говорити про стартапи або такі інноваційний бізнес, то вони, звичайно, можуть як і спрацювати в плюс і дати дуже великий прибуток, так і, звичайно, спрацювати в мінус. І в даному випадку, коли ти розраховуєш на дешеві кошти, запозичення дешевих коштів від центробанків, то якщо ці облікова ставка починає потрошечки підростати, тоді це може не, ну, скажімо так, не бути життєздатним з тою бізнес-моделлю, яку ти пропонуєш. І що ми і побачили, в принципі, коли Федеральна резервна система почала піднімати облікову ставку в Сполучених Штатах, то в цих двох банках спрацював, в одному з цих банків спрацював такий механізм, що він не зміг, його бізнес-модель не витримала це підняття ставки. І другий банк, Signature Bank, в ньому його так називають, що багато криптоактивів і, скажімо так, тримачів криптоактивів обслуговували в цьому банку, тому це також пов'язано все-таки з досить високоризикованими операціями. Тому тепер, повертаючись до Credit Suisse банку, то тоді про цей банк можна говорити трошки більше, оскільки проблеми в цьому банку вже тривали, напевно, якщо не 10 років, майже до 10 років, постійні реструктуризації кредитного портфелю, а за останніх 2021-2022 рік почалися вже суттєві проблеми, і вони були пов'язані з тим, що коли банк вклав кошти в активи фонду, який займався теж високоризиковими операціями і отримав збиток, то деякі великі банки встигли забрати свої кошти, а Credit Suisse просто довше процедурно це все опрацьовував і фактично отримав величезний збиток. Два роки підряд цей збиток був на позначці 5 мільярдів франків, навіть на другий рік вже 7 мільярдів франків. Це, звичайно, спричинило ці звіти, інформаційні фінансові звіти спричинили паніку серед числа вкладників банку.
І в 22-му році, за результатами 22-го року, 110 мільярдів франків вкладників вивели свої кошти. А в слабкому фінансовому стані банку такі речі впливають вже смертельно, і тому такий банк був визнаний неплатоспроможним. Тобто ситуація із американським і зі швейцарським банком – це просто збіг у часі, я так розумію, але причини трошки різні, вони могли статися в різний період, могли статися, вони просто сталися зараз. А якщо тоді оцінювати загалом фінансову ситуацію, от, зокрема, з банками на європейському континенті, на американському, що зараз відбувається, чи є ризики для того, щоб ми могли говорити, ну, звісно, не хотілося б, але ми ж припускаємо, що все може бути про початок якоїсь фінансової кризи? Був ковід у 2020-2021 році. Під час ковіду багато економік світу і, скажімо так, регулятори знижували облікові ставки, давали додаткову ліквідність в систему для того, щоб втримати економічні процеси, підтримати підприємців. Сьогодні йде боротьба з наслідками цього, оскільки йде боротьба з інфляцією, і класичний метод боротьби з інфляцією – це підняття облікової ставки. В Сполучених Штатах облікову ставку в минулому році піднімали більш інтенсивно, в Європейському Союзі трошки повільніше, але це той сигнал. І, в принципі, навіть ми можемо банально і в Україні подивитися, що в результаті, хоча в нас зовсім інша причина, в нас причина військова агресія Росії проти України, але також наш Національний банк для стримування інфляційних росту інфляції використовує класичний інструмент підняття облікової ставки. І якщо повернутися знову ж таки до Сполучених Штатів і до Європейського Союзу, то підняття облікової ставки – це той процес, який впливає на всі економічних суб'єктів, як банків, так і бізнесу. Тому, звичайно, банки будуть реагувати на це. І, наприклад, якщо бізнес-модель того чи іншого підприємства або банку була, знаєте, на межі, і вони не враховували, наприклад, ризик того, що можуть бути підняті ставки по залученому ресурсу, то є ризик, що такі установи можуть мати проблеми. Але я не бачу, що це системний характер, і, наприклад, і сьогоднішні рішення по підняття облікової ставки, вони рано чи пізно будуть мати межу, і коли буде приборкана інфляція, ріст інфляції таким, і далі буде повертатися, я думаю, що політика до зниження цих облікових ставок. Тому сьогодні, звичайно, банкам потрібно і бізнесу бути уважними, переосмислити, можливо, те, що не все в світі може бути настільки суперстабільне, коли ми думаємо, що там, ну, кінець кінців в Європейському Союзі не було війни від другої, з такої глобальної, від Другої світової війни з періоду 1940-х років. А сьогодні ми маємо величезну війну. Тому так, треба враховувати і такі фактори. Але я не думаю, що це може потягнути якусь фінансову економічну кризу. Ви згадали про українські банки, а наскільки ми взагалі залежні від того, коли лихоманить банкову систему інших країн, інших континентів? Я ще ремарочку коротку скажу з приводу попереднього вашого запитання. Я вчора мав можливість послухати декілька виступів міністра фінансів Сполучених Штатів Америки на предмет ситуації з американськими банками. То я бачу, що, ну, настільки потужна і сильна економічно держава, як Сполучені Штати Америки, вони не можуть собі дозволити допустити непередбачуваних наслідків, які або особливо панічних, або таких аживо, знаєте, наслідків, які можуть бути. Тому і швидкі кроки, які приймаються по порятунку того чи іншого банку, або по продажу того чи іншого банку, чи додатковій підтримці ліквідності, вони приймаються швидко. І я думаю, що питання буде стабільним. Щодо українського банківського сектору, ми не є настільки залежні або прямо залежні від ситуації, яка сталася з Silicon Valley Bank або Signature Bank чи Credit Suisse. В нас навіть, ну, скажімо, простою мовою, ці банки не були представлені в Україні, як материнські, наприклад, структури. Тому сьогодні українська банківська система складається з 4 великих державних банків, декількох банків з іноземним капіталом і багатьох банків з приватним капіталом. Є середні, великі банки і малі банки. На сьогоднішній момент я для українського банківського сектору, я вважаю, що найбільшим викликом все-таки це є, і як для всієї економіки України, тут я хочу, щоб ми не підкреслювали саме банківський сектор, для всіх учасників
економіки найбільший виклик – це, звичайно, військова агресія і наслідки цієї військової агресії. В 22-му році ми робили такий дуже потужний аналітичний звіт. Наш інформаційно-аналітичний центр робив зріз за результатами 22-го року. Така коротка ремарка. До нас часто звертаються різні асоціації банків світу, банківські асоціації інших країн світу на предмет того, як Україні вдалося втримати банківський сектор у період такого серйознішого виклику, шоку, як повномасштабна агресія. І ми провели таке дослідження на предмет рішень Національного банку, а впливу, наприклад, реформи банківського сектору у період з 2014 року, яка проводилася інтенсивно весь цей час. І в нас є таке дослідження. Тому сьогодні, якщо в 22-й рік можна було порівнювати з роком, знаєте, боротьби з шоками, так, таким екстреною допомогою, як і наших зовнішніх партнерів, так і всередині України, то вже 23-й рік – це вже такий рік повернення, поступового повернення до відновлення, до стабільності, але тільки повернення до стабільності. І в Національному банку в 23-му році вже запланована така діагностика банківського сектору, своєрідне стрес-тестування на предмет того, щоб побачити, наскільки суттєво війна попливала на кредитний портфель у банках. Тому що в 2022 році називалась спочатку цифра 20% кредитного портфелю банківському секторі буде визнано дефолтним, потім навіть 30%. Сьогодні Нацбанк хоче побачити реальну картину для того, щоб зрозуміти, скільки, можливо, буде потрібно до капіталізації тому чи іншому банку або не потрібно. Сильна реформа, яка була проведена в банківського сектору з 2014 року, дозволила нам зустріти воєнну агресію з сильною, стабільною, ліквідною банківською системою і саме, напевно, в левовій частині. Саме тому ми вистояли. То це і є у вашому аналізі, яким ви ділилися зі своїми партнерами і колегами, ось саме те, що і реформування відбувалось правильно, і готовність була? Я так коротко відповім. Цей документ на 40 сторінок, тобто він такий, знаєте, зважений. Якщо тезово... Але якщо тезово сказати так, в левову долю успіху втримання банківської системи. Ще раз, ми беремо за дужки Збройні сили України. Збройні сили України – це саме перше і саме головне, що в нас сьогодні є. Так? Якщо ми просто відходимо від цього найголовнішого першочергового питання і переходимо до банківського питання, то, звичайно, це реформи, які були проведені починаючи з 2014 року. Стрес-тестування українських банків. І тут, от, наприклад, торік від нього відмовились, тому що зрозумілі були причини. Зараз, якщо говорити про готовність наших банків до такого стрес-тестування, то які параметри закладаються в оцінку? Чи всі банки пройдуть ці випробування і утримаються на українському фінансовому ринку? І які, так би мовити, бонуси вони отримають вже потім, після перемоги? Стрес-тестування, або діагностика, називаємо це так. Діагностика – це, скоріше, про те, щоб виявити, які є проблеми і у кого. Які є проблеми. Дивіться, і це не обов'язково означає, що всю банківську систему чи левову частину банків потрібно буде докапіталізовувати. Я навіть більше скажу, що блок нагляду Національного банку є доволі потужним. І вони завжди слідкують за кожним банком в розрізі. Наприклад, щоб не поставити під загрозу вкладників і кредиторів банку, тобто щоб завжди захищати інтереси вкладників і кредиторів банку в першу чергу. Тому я, маючи, скажімо так, інформацію щодо виконання нормативів сьогодні банками, я можу сказати так, що ситуація є, скажімо так, на четвірку з плюсом, якщо по п'ятибальній системі брати. Дуже непогана це оцінка. Непогана оцінка. Ну, я ще раз кажу, це А, підготовка, Б, хороші кроки, які були здійснені Національним банком в період 22-го року. Я, до речі, користуючись нагодою, хочу привітати колег з Національного банку і банківський весь сектор з великими трьома нагородами, які отримав наш Нацбанк. А я вважаю, що це і Нацбанк, і банки від такої відомої світової організації Central Banking Awards. Три банківські нагороди, які нагороджують саме центробанки. І український центробанк був переможцем у трьох номінаціях. Перше. Перша така перемога за, якщо не помиляюся, прозорість була отримана Нацбанком в 2016 або 2017 році, я можу помиляти зараз в роках, а так, щоб три нагороди ми отримали за один рік, за 22-й рік, це вперше такий triple, знаєте, awards. Ну і я вважаю, що це заслужено, але не тільки для Нацбанку, а для всього нашого банківського сектору, тому що ми вистояли. Ось, як спрацюють банки за результатами?
результатами цієї діагностики, мені поки що важко оцінювати. Чи є проблеми з кредитним портфелем в банківському секторі? Так, звичайно, є, тому що ми знаємо, що зараз, наприклад, декілька міст на сході є вщент розбомблені. Чи там були кредити? Так, деякі банки могли там кредитувати як і житло, так і бізнес. Але чи це системний характер? Ні, це не системний характер. А чи мають банки запас, скажімо так, запас для покриття за рахунок резервів, скажімо так, за рахунок капіталу? Так, мають. Багато банків є в дуже такому, скажімо, ліквідному стійкому стані. Тому, ну, подивимося, як пройде ця діагностика. Я думаю, що ризиків, або, скажімо так, хвилюватися за те, що в Україні можуть збанкрутіти банки, немає. Тут може бути головне питання, наприклад, до якогось певного окремого банку запитання: вам не вистачає такої кількості капіталу за результатами цієї діагностики. Акціонерам потрібно шукати такий капітал, так, або залучати такий капітал. Але це точно не системний характер. Це більше, я так розумію, висновки для самих установ, щоб вони розуміли, як напрямок, куди рухатися, як вирішувати, ну, ті питання, вони, які... Прошу вибачення, що перебиваю вас. Дивіться, якщо навіть говорити про установи, про банки, ну хіба банки винуваті, що ідіот Путін напав на Україну, що він розбомбив весь Маріуполь, що в Сєвєродонецьк і Лисичанськ зараз Бахмут старається землі? Хіба банк винуватий, що він там видав кредит, іпотеку, або якогось бізнесмена малого прокредитував, чи великого? Розумієте, це таке питання. Ми, звичайно, повернемося до питання компенсації збитків. І головне, щоб вся наша влада сьогодні розуміла, що якщо той чи інший сектор економіки сьогодні зазнав певної шкоди від агресії, то ми маємо розуміти, що це не його пряма вина, а це вина агресора. І, а такого розуміння хіба немає? Є розуміння, але знаєте, ми можемо деколи піднійти однобоко до ситуації. Наприклад, знаєте, якщо в якомусь банку був кредитний портфель, наприклад, на східній території, і сьогодні цей кредитний портфель в дефолті, і якщо, наприклад, регулятор гіпотетично поставить питання «вносьте капітал», якщо акціонер має можливість внести додатковий капітал на покриття цих ризиків, він несе. Якщо немає, тоді є два варіанти. Або такий банк буде визнаний неплатоспроможним. І тоді питання, чи винуватий акціонер і весь банківський колектив за таке рішення? Чи можна, наприклад, сказати, дивіться, ми даємо період на виправлення ситуації, ми розраховуємо, що компенсація збитків буде в тому числі для всіх, і для громадян, і для юридичних осіб від країни-агресора, і таким чином кожен зможе компенсувати ці збитки. Як у банках поставилися до ось цієї перевірки зв'язків клієнтів банків з країною-агресоркою? Звичайно, це додаткова робота для банків, але ми живемо сьогодні в країні, де вчора ввечері, вибачте, я півночі не спав, оскільки в нас літали над головою. Я живу в Шевченківському районі, в Святошино прилетів шахет. Ми всі в одинакових обставинах, ми всі тут живемо. І ми розуміємо, що треба боротися з агресором, що в Україні не має бути бізнесу, який пов'язаний з агресором. Ми повинні його виявляти, ми повинні допомагати владі його виявляти і приймати відповідні рішення. Ну і я на цьому завершуватиму нашу розмову. Нагадаю, що в студії Українського радіо був Андрій Дубас, голова Асоціації українських банків.